Две. Кто последний? Фортезия на Кайма. Кайма. Блять, так оно мне интересно, что другого цвета нельзя попадать. Вот видишь, да. Я думал, типа, знаешь, как футбол это зеленка, а футбол это початок. Андрей, проиграй. В корне футбола? Да. Надо хоть посчитать. Да, нет. Я думал так, чисто. Синоним, слова синонимы, знаешь. Удар, подивіться, як у нас небезпечно розпочинається зустріч з наступів флагману. А взагалі зустріч між колективами Гетьман Київ та РСК Флагман Прайм Дивізіону. І давайте одразу подивимося стартові склади колективів. Розпочнемо ми з Гетьман Київ, якому щойно пощастило не пропустити на першій же хвилині зустрічі. Третій номер Олександр Войтюк. Перший номер Ігор Криворучко. 97-й номер Богдан Підгайний. Номер 88 Олександр Суходольський. Цілецинський Олександр номер 14 та Цілецинський Сергій номер 26. В такому складі сьогодні Гетьман Київ. Переходимо до РСК Флагман. Роман Гриб номер 4, 7 номер Андрій Квасов, 13 номер Михайло Михайленко, 23 номер Антон Подгородецький, номер 5 Андрій Сочівець, Станіслав Харчевський номер 24, капітан команди, та перший номер голкіпер команди Віктор Щинявський. В таких складах і... Друзі, це, якщо я не помиляюся, а я певно, що не помиляюся, остання зустріч для Гетьман Київ. Удар криворучкою рятує. Ще один удар, на цей раз повз ворота. Так, це остання зустріч для Гетьман Київ. Хлопці більше всіх провели зустрічі у лізі Prime Urban Division. 10 саме, 4 перемоги мають, 2 нічиї та 4 поразки. І теоретично вони можуть претендувати на медалі. Так, вони навіть в разі перемоги виходять на чисте друге місце. Але, друзі, Prime Division в нинішньому розіграші Перемаж Street Football Challenge Київ, певно, найнепередбачуваніший, ну, не в плані чемпіона, там то УТПР доволі великий відрив, а в плані взагалі боротьби за медалі, адже щільність колосальна. Просто в цьому дивізіоні від 3-го до 8-го місця 2 залікові бали. І, як розумієте, кожна з цих команд може врешті-решт отримати медалі. Але якщо всім командам небезпечний удар з боку флагману, 2-3 гри залишилося зіграти, то для колективу Гетьман Київ це завершальна зустріч зимнього сезону Перемаж Street Football Challenge Київ. І я впевнений, що хлопці бажають завершити його на позитивній ноті і вже, як то кажуть, по телевізору спостерігати за завершенням цього сезону, то за тим, яке врешті-решт місце вони займуть. Але якщо сьогодні не набирають хлопці 3 балів, то жодних шансів в них не буде на медалі. Ну а у флагмана ситуація трохи яскравіша, якщо можна так сказати. В них також 14 балів, не дивно, адже тут 14 балів є у 4 команд. І
грати їм ще три зустрічі. Цю та ще дві. Адже, самі ви розумієте, що шансів у флагману зачепитися за медалі набагато більше. Теоретично вони навіть можуть, ну і не за золоті, але це скоріш теоретично. Ось за срібні цілком ймовірно, адже на другому місці АФК Хунта, у якої 16 балів при тих самих 8 зіграних зустрічей. Якщо не помиляюся, флагману ще грати з Хунтою. Якщо я все правильно тримаю у своїй голові. Ну, але тим не менш, обидва колективи сьогодні будуть налаштовані виключно на перемогу. В кожного своя мотивація, свої цілі, але перемога потрібна обом колективам. Закидання вперед, 1-1 вихід буде? Ні, підстраховує Сергій Цілицинський своїх партнерів. Видихає спокійно криворучко, не прийдеться йому в цьому епізоді вступати в гру. А от для флагману Харчевський під праву. Удар заблоковано. Удар вище воріт. Ну і по стартовим 6 хвилинам бачимо, що яскравіше виглядає саме флагман. Саме вони більше з м'ячем на чужій половині поля, більше в них ударів. Гетьман Київ поки що загрози не створював біля чужих воріт. Ось зараз хлопці з м'ячем. Чому б не спробувати це зробити? Сергій Цілицинський. Ліворуч. Непогана передача, але не пішов на неї Олександр Ватюк. Харчевський набирає швидкість, обігрується з партнером. Гриб праворуч. Квасов. Знову Роман Гриб з м'ячем. Відворіть для Гетьман Київ. Вперед, тут зовсім сам Ватюк, але спиною до воріт, розвертається і м'яч втрачає. А потім не видно моменту трансляції. Потім реже красиві моменти. Красота. Вперед, Харчевський набирає швидкість, встигне він на цей м'яч, встигає він на цей м'яч і заробляє аут для своєї команди. Удар і є перший забитий м'яч. З передачі Андрія Сочівця Андрій Квасов на 8-й хвилині зустрічі виводить флагман вперед. Розумієш, якщо я тебе вставлю ось цю зараз нарізку, это ж будет на премию, твое лицо. Да, пожалуйста. Ютуб так по-странному работает, он самые яркие кадры выбирает, ты по-любому там будешь. Ось так, друзі, на 8-й хвилині зустрічі флагман вже робить невеличкий заділ на перемогу сьогодні. Хлопці взагалі дуже жваво почали цей сезон, але після цього трохи забуксували і зараз вже не претендують на найвищі нагороди, але бачимо по цій грі, що трійці цілком, ймовірно, можуть завершити. Харчевський та компанія, який зараз м'ячем, зупиняє він його на самісінькій лінії, віддає неточну передачу, Суходольський на партнера, знову Суходольський, зупиняє м'яч. Ліворуч буде бити. Заблоковано удар Сергія Цілицинського. Знову з м'ячем флагман, закидання вперед дуже неточне. Закидання вперед, все ж таки розібрався з цим м'ячем Сергій Цілицинський. Підключає під лайного, той б'є, не точно.
Гетман трохи відвів свою гру від власних воріт після пропущеного м'яча, але чи не запізно? Чому б не зробити було це раніше? Харчевський з м'ячем, назад. Гриб. Небезпечна передача, вмикається цей Лицинський і... заробляє аут, а могло бути і набагато небезпечніше. Обережніше треба грати флагману біля власних воріт, особливо при таких поперечних передачах. Удар повз ворота. Задум цікавий, а ось виконання підвело Андрія Сочівця. Одну гольову він вже віддав. Певно бачив, як зараз віддає ще одну. Яскраву передачу не вийшло. Цілецінський на підгайного. Ліворуч. Там чить Суходольський. Обігрує одного. Треба бити і забивати. Забиває натомість Олександр Цілецинський потужним ударом під у ближню дев'ятку. Сергій Олександр, точніше сказати, Цілецинський робить рахунок 1-1 на 12-й хвилині цієї зустрічі дуже яскравим і потужним ударом. Але, чесно кажучи, більша левова доля заслуги в цьому забитому м'ячі саме на плечах Олександра Суходольського. Як відреагує на це флагман, друзі? Вочевидь, не влаштовує їх такий результат. Хлопці активно розпочали цю зустріч і зараз змушені все розпочинати спочатку. Ну і... Гетьман Київ от знову відмовляється від м'яча, рахунок вони зрівняли. Вочевидь, зручніше їм грати саме другим номером. Пропускає на Сочівця партнер цей м'яч. Розстріл! Небезпечно! Відворіть. Розібралися. Криворучко то арбітер і спільними діями вирішили все ж таки поставити м'яч на кутовий. Квасов. Сочівець. Звичний вже для нас контроль м'яча від флагману. Кидання вперед, Михайленко приймає м'яч, а ось віддає вже не точно. І виходить все ж таки він за межі поля, а от для Гетьман Київ. Суходольський буде бити? Ні, віддає на партнера. Другий асист буде? Ні, не зумів Утюг пробити голкіпера, розстрілюючи того майже в притул. А от для флагмана. Михайленко спиною до воріт, розвертається, аби йому дадуть. Дадуть, але удар буде заблокований. М'яч залишається у флагману, проте. Непогану гри, пообіграв один в один Суходольського, то аж... не втримався і викрикнув такий собі галас відчаю. Коли ти вже не в змозі в цьому епізоді допомогти своїй команді, вирвався із уст Олександра, але обійшлося для його команди. На цьому фінті Роман Гриб і зупинився. Харчевський. Зміщується в центр.
Проти нього вже підгайний, він не кричить, він просто відштовхує Харчевського від м'яча, забирає його і разом з Суходольським мчить вперед. Підгайний заробляє кутовий. Відкладений фол для Гетьман Київ. Це перший фол з їх сторони, тепер по одному фолу у обох колективів. Як, до речі, по одному забитому м'ячу. Суходольський. Олександр Цілицинський з м'ячем. Підгайний. Витюк. Цілицинський прокидує собі на хід. Наздоженив він цей м'яч. Наздоганяє його Олександр. І влучає у сітку. Шкода, що не з тієї сторони. Гриб розвертається. Проти нього Суходольський. Він же знає, як йому протидіяти. Ще й на допомогу Войтюк прийшов. Але навіть вдвох вони у Гриба не зуміли забрати цього м'яча. Ну, а тут Підгайний грамотно читає. 3-2 атака Гетьману, але ось передача від Богдана засильно на партнера пішла. І пішов відпочивати Підгайний. Замість нього Сергій Цілицинський з'являється на футбольному полі. До речі, лише одна заміна є у Гетьман Київ. Не акцентував його увагу на цьому на початку зустрічі, але ось зараз саме час. Ну, а у флагману дві. Не набагато більше, але тим не менш. Олександр Цілицинський не поспішає з просуванням м'яча вперед, залишає на Суходольського. Цілицинський пробиває! Трохи влучності не вистачає в цьому ударі. Криворучко спокійно забирає м'яч до рук, знаходить. Він Сергія Цілицинського, той знаходить Суходольського, а ось той вже нікого не знаходить. Суходольський. Є Войтюк. Знову Суходольський. Чому б не пробити? Вже незручно, але знаходить він партнера. Суходольський б'є не точно. Харчевський розвертається, знаходить партнера влучною передачею, а ось він вже випускає м'яч за межі поля, щоправда, аут саме для флагману. Гриб. Ліворуч. Проходить Сочівець. Один в один. Ні, Суходольський вже на власному досвіді навчений. Обійти його з кожним разом все складніше і складніше. Криворучко вперед. В район чужих воріт, але не летів м'яч у площину. А от для Гетьман Київ. Войтюк. Праворуч. Суходольський обігрується в стінку, не проходить цей задум. Але ось зараз Гриб вже з м'ячем, праворуч треба бити. Залітає. Залітає. З передачі Романа Гриба забиває Андрій Квасов, оформлюючи дубль у цій зустрічі на останній хвилині першого тайму. 2-1 попереду знову ж таки флагман.
дуже неприємний м'яч для гетьману, завжди неприємно пропускати у роздягальню. Але є ще в них півхвилини, аби реабілітуватися навіть до перерви. Сергій Цілицинський розпочинає цю атаку, знаходить партнера, але той був вже за межами поля. Не точно діагональ, ні, чому не точно, точно, а Михайленко зупиняє цей м'яч і на цьому, друзі, завершується перший тайм, 2-1 попереду флагман. Розпочинається в нас другий тайм протистояння між колективами «Гетьман Київ» та РСК «Флагман». Для кого він другий, а для кого і останній в розіграші, в цьому розіграші «Прайм Дивізіону». Я про це вже казав, 3-1 буде? Ні, не зараз. І чи зуміє в останньому для себе таймі «Гетьман Київ» переломити хід дуже складного поєдинку під Гайні, коли як не зараз, Богдан, скидка, Суходольський бити, кутовий. Кутовий заробляє «Гетьман Київ». 2-1 після першого тайму програє «Гетьман Київ». На останній хвилині, навіть майже на останніх секундах, Андрій Квасов забив. До цього він також забивав. А між цими двома голами вмістився чудом'яч Олександра Цілицинського. Удар не точно. Бачимо, як активно зараз «Гетьман Київ» розпочинає другий тайм. Розуміють вони чудово, що не на такій ноті варто завершувати участь у цьому турнірі. І роблять все можливе для того, аби здобути для себе позитивний результат. Але поки що з м'ячем саме РСК «Флагман» і відібрати м'яч у них ще спробуй. Це кидання проходить, Войтюк все ж таки виковирює з другої спроби м'яч з-під ніг опонента, кутовий. Кручко парирує цей удар і з другої спроби забирає м'яч до рук, швидко кидає його вперед, у підкаті відпрацьовує Роман Гриб.
Олександр Цілицинський розвертається, знаходить Суходольського. Вперед під гайний, його обікрали опоненти і набирає швидкість Очівець, але якось дуже спокійно, без бою віддає його опонентам. Підгайний праворуч. Олександр Цілицинський. Праворуч. Підгайний. Суходольський. Перехоплення 2 в 1 від флагману буде. Трохи замешкався Сочівець, як на мене. Але атака триває. Як забиває Михайло Михайленко. Друзі, неймовірний м'яч від 13-го номеру РСК «Флагман». Оце так пушка, оце так влучність, оце так фарт. І що куди важливіше, що таким неймовірно прекрасним м'ячем «Флагман» подвоює свою перевагу, незважаючи на настрій опонента. Ну, що ти поробиш, коли так тобі поворотом пробивають, там Криворучко був вже обезброєний. Як і будь-який би інший голкіпер на його місці, адже Михайленко просто лялю поклав. Підгайний б'є у ближній кут, кіпер переводить м'яч на кутовий. Ще один удар, на цей раз вище виріт. Витюк забирає м'яч. Цілицинський праворуч. Ходорський зупиняє м'яч, залишає його для своєї команди, а ось Цілицинський його віддає. Харчевський. Залишає м'яч на партнера, сам пришвидшується. Ось голкіпера підключили, йому вже не можна. Вутюк це розуміє, де пресингувати, флагману треба відводити м'яч від власних воріт, але буде відворіт. Даруйте за тавтологію. Закидання вперед, не проходить на підбиранні гетьман перший. В дотик непогано, Сочівець, треба віддавати, але точніше треба це робити. Ну а чому б не використати чисельну перевагу зараз гетьману, чому б не вибігти всім у швидку контрвідповідь? Вже набагато проще. Але гетьмани сьогодні не шукають простих вирішень проблеми. Суходольський не точно передачу віддає зараз. А от для флагману. Удар не точно. А що, Нікіта не видить? Я на своєму могу. Давай. Суходольський на підгайного. Що, друзі, чи зуміє все ж таки гетьман переломити хід цієї зустрічі? 6 хвилин з половиною вже зіграли команди після перерви. 3-1 на табло, удар, і як тут переломити їх зустрічі, коли такі неймовірні сейви здійснює голкіпер флагману Віктор Шинявський. Вже Криворучко підключається до побудови, так, дуже цікаву передачу віддає, і який сейв здійснює Шинявський один за одним, друзі, в упор його розстрілювали. Але
не щастить поки що гетьманам. Суходольський. 2-3. Знаходиться Лицинського, проти того двоє. І знову голкіпер перший на м'яч. Вперед. Сергій Цілицинський перший на м'ячі. Зараз Олександр Цілицинський пробиває, на цей раз не точно. Удар не точно. Відворіт для флагмана. Гриб. Елегантненько. І назад. Знову гриб. І назад. І втрата м'яча для флагману. Ось-ось розпочнеться наступ гетьмана. Закидання вперед, гриб недаремно. Ні, перевожу, це не гриб, це Андрій Квасов недаремно голосно викрикнув я і не підвів команду. Вибив м'яч головою, а зараз вибиває його і ногою. Зупиняючи потужний наступ Олександра Суходольського. Сергій Цілицинський біля м'яча, підгайний. Знову Цілицинський, тепер Олександр з м'ячем. І, ні, не довіряє він Ігорю Криворучку, сам йде на цю передачу. Підгайний. Сергій Цілицинський праворуч, а бити будемо. Кутовий заробляє Богдан Підгайний. Суходольський. Думає, шукає партнерів, знаходить Підгайного. Непогано в дотик Суходольський. Лише передачу встигає віддати. Вихід 1-1, Криворучко рятує зараз свою команду і сам розпочинає атаку, Підгайний мчить, Криворучко є справа, йому передача не доходить, ворота порожні, не залітає. Щастить вже і гетьман. Суходольський. Повністю забирає м'яч гетьман під свій контроль на останні декілька хвилин. Чудово розуміючи, що часу все менше і забивати треба якомога швидше. Підгайний пробиває прямо в руки Шинявського. Харчевський. Ліворуч. Михайленко, ще одна красива банка буде? Ні, не цього разу. Удар. І знову Шинявський. Все ближче і ближче, як на мене, гетьман до забитого м'яча, але це таке доволі суб'єктивна думка. Кутовий і тайм-аут для гетьман Київ.
500 это уже в поле. Сзади 50 гривен, никогда больше не играется больше. Поэтому твоя карьера закончилась. Не вовремя. Друзі, повертаємося ми на футбольне поле. Ще один удар з боку гетьманів. Підгайні б'є, одразу перехоплює цей м'яч. Не дають гетьмани флагману навіть вийти з власної половини поля. О, зараз є декілька секунд перепочинку у хлопців. Харчевський. Нарешті флагман з м'ячем на чужій половині поля. Чи надовго це? Гриб. У нього з Топальським сьогодні особисті рахунки. Підгайні. Змішується в центр. Войтюк нього м'яч забирає. Пальський розстрілює ворота, відбиває руку Щенявському, але не забиває. Аут для гетьмана. Підгайний лупить. Аут. Суходольський праворуч, підгайний. Зверто кажучи, шкода буде гетьманів, якщо не заб'ють вони, адже другий тайм вони дуже яскраво проводять, натомість зараз на їх ворота атака Михайленко не забиває. Певно, витратив він всю свою ману під час того яскравого забитого м'яча, який наразі є останнім у цій зустрічі. Другий тайм гетьман на голову вище проводить своїх опонентів. Це Цинський перехоплює, б'є прямісіньком в голкіпера, головою добуває захисник, рятує вже замість Щенявського свої ворота. Кутовий. Підгайний. Витюк спочатку втратив, потім забрав, потім знову втратив. А тут Суходольський з порушенням правил зупиняє опонента. І тайм-аут. Друзі, повертаємося ми на футбольне поле. На завершальні 6 хвилин протистояння між гетьман Київ та РСК Флагман. 3-1 на користь флагману, але, як на мене, ще не все вирішено. Топальський! Є перед ним простір, раніше треба було бити. Вже незручно було це робити. Вибачаю, відверто кажучи, Олександр зараз своїх опонентів. Але це лише зайвим разом підтверджує мої слова, що ще далеко не кінець зустрічі, і все може бути на футбольному полі.
І є ймовірність, що завершить Гетьман Київ цей сезон на яскравій ноті. Перехоплення, 2 в 2, вихід від флагману, Сочівець під право бити. Бити треба було раніше. Скидка, зараз теж непогано, в протихід голкіперу пробивав Харчевський, але у ворота не влучив. Суходольський залишає на Олександра Цілицинського. Праворуч Войтюк. Знаходить лише опонента своєю передачею. 2 в 1 від флагману. 4-1. 4-1 з передачі Андрія Квасова. Андрій Сочівець на 36-й хвилині. І без того складну задачу для гетьману ускладнює в рази. 4-1 на табло. 4 хвилини до завершення. Ось вам і ціна однієї неточної передачі. Підгайний під ліву, не забивай. Харчевський під праву зупиняється і розвертається назад. Криворучко далеко вперед, Підгайний зупиняє цю передачу. Цілицинський. Не точно передача. Підгайний на м'ячі перший, завдяки Суходольському першу чергу. Він пробиває заблоковано, м'яч в нього ж знову. Перемудрив Богдан, Сочівець, Підгородецький, праворуч, удари, 5-1. 5-1. Дубль оформлює Андрій Сочівець на 38-й хвилині. Друзі, ну і відверто кажучи, це вже певно все, адже 2 хвилини залишається і 4 м'ячі має гетьман відігравати. Неточна передача, швидка відповідь буде у гетьману. Буде декілька голів, хлопці мають відіграти. Войтюк, простріл. Перехоплення і 2 в 2. Сочівець під ліву, а бити лівою незручно, грип, а правою зручно, не точно. І знову з м'ячем гетьман Київ. 1,5 хвилини є в хлопців. Підгайний по правому флангу набирає швидкість. Обіграв він Михайленка, але це робити треба вдруге, адже він повертається. М'яч в руках у Ігоря Криворучко. Суходольський набирає швидкість. Здіває партнер, передача не точна, це вже проглядається в вічі в діях Олександра Войтюка, який аж ніяк не збирався на цю передачу йти. Аут для флагману. Аут! М'яч важливо, аут! Пів хвилини залишається, друзі, до завершення цієї зустрічі. Не проходить, Топальський не бере швидкість, є підтримка, Цілицинський не встигає на цей м'яч.
Він нас вперед чіпляється, тут флагман за м'яч, Сечівець буде бити, не буде забитого м'яча, буде удар від воріт і певно, що на цьому все. 5-1. Вітаємо флагман із цією перемогою.